9 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. 8 ворожих обстрілів було на сході країни минулої доби. Противник застосував артилерію та важкі міномети 120-го калібру. Били поблизу Причепилівки та Водяного. На околицях Станиці Луганської та Новогнатівки гатили із мінометів 82-го калібру. Також зафіксували ворожий безпілотник. З нього скинули осколкову гранату поблизу. А бік Луганського та Мар'їнки відкривали вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Противник на Донбасі розмістив озброєння поза межами зберігання, повідомляють в ОБСЄ. У звіті йдеться про танки та гармати. Загалом понад сотня одиниць, найбільше саме танків. Усю цю техніку представники незаконних збройних формувань посунули ближче до лінії розмежування. Нагадаю, за домовленостями, важка зброя має перебувати на чітко визначених ділянках. Українська розвідка не підтверджує відходу російських військ від українського кордону. Таке заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Повідомляє Reuters. За словами Резнікова, деескалація означатиме відведення російських військ, техніки та озброєння. Йдеться і про ту зброю, що нині задіяні у Білорусі на навчаннях. Також спростовують заяви Кремля про відведення і британська розвідка, і Держдеп. Ба більше, за їхніми даними, РФ і далі нарощує війська біля українських кордонів. А до рубежів прямують додаткові російські броньовані машини, вертольоти та польові шпиталі. В адміністрації президента США повідомляють, що Росія збільшила кількість армійців довкола України ще на 7 тисяч. Також супутникові знімки з новими підрозділами російських вояків опублікувала компанія Maxar, що постійно відстежує ситуацію довкола наших кордонів. Водночас міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей запевнив, російська армія повністю залишить територію республіки після завершення там спільних маневрів. За його словами, разом із особовим складом росіяни виведуть усю свою бойову техніку. Нагадаю, спільний вишкіл Білорусі та РФ «Союзна рішучість 2022» має завершитися 20 лютого. На українських полігонах тривають масштабні навчання за «Метіль-2022». Наші кореспонденти спостерігали за такими маневрами української армії під Рівнем. Регіон – один із тих, що межує з Білоруссю. Там понад 200 кілометрів спільного рубежу. Докладніше в матеріалі моїх колег. Зав'язався неподалік умовного кордону. За легендою, ворог перетнув держмежу. Першими його стріли бійці тероборони, а згодом на допомогу прийшла армія. Проти умовного противника в хід пішла американська та британська зброя. Є попадання! Військовий на позивний бокс із джевеліна вистрілив уперше. Ціль була на відстані 1.5 кілометра. Головний принцип стрільби з ПТРК «Джавелін» – це вистрілив і забув, що є дуже безпечно для військовослужбовця. Усі стрільби бойові, від вибухів аж земля здригається, коли працює зброя союзників. Боєць Олександр щойно підбив ворожий танк. Промазати з нього нереально. Просто наводишся, затримуєш ціль, пуск, там вона ракета попадання 100%. Спільно діють артилерія, піхота, танкові та механізовані підрозділи. Обороняють рубежі. На умовному полі бою наші армійці із завданням впоралися, ворога перемогли і відтіснили. Всі спроби противника відновити втрачені позиції отримали жорстку відсіч. Так, в умовах наближених до реальних на Рівненському полігоні тренуються бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Її вояки від початку конфлікту на сході протистоять ворогу. І хоч досвіду армійцям не позичати, тренуються залюбки. Бригада достатньої кількості отримала вже відповідні засоби вогневого ураження. Поставки продовжують здійснюватись і в перспективі під час виконання бойових завдань ці засоби будуть використовуватися і у разі виконання завдань в зоні операції об'єднаних сил і у випадку реальної загрози вторгнення суміжної держави. Та поки що жодних натяків на ескалацію конфлікту, запевняють у Міноборони. Ми не фіксуємо наявність ударних груп на кордонах з Україною і ми не фіксуємо необхідну інфраструктуру, яка супроводжує війська і дає можливість здійснювати ескалацію. А результатами навчань і бійці, і їхні командири задоволені. Ми готові до війни, будемо воювати. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Нова нормальність. Саме так генсек НАТО Єнс Столтенберг охарактеризував напругу між Росією та Заходом. За його словами, непрості відносини між сторонами, ймовірно, тепер будуть новим нормальним станом справ упродовж тривалого часу. Генсек додав, Росія намагається залякати Європу, поставивши під загрозу фундаментальні принципи безпеки Альянсу. На це, за словами Столтенберга, в НАТО відреагують. Зокрема, переглянуть свої довгострокові плани щодо східного флангу. Володимир Зеленський зустрінеться з Камілою Гарріс. Таке повідомили в Білому домі. Переговори відбудуться вже цієї суботи під час візиту Гарріс до Європи. Політик планує взяти участь у Мюнхенській конференції. У Німеччині Гарріс також зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, канцлером Олафом Шольцом та лідерами Латвії, Литви та Естонії. Водночас Володимира Зеленського запросили виступити на одній із найближчих сесій Європарламенту. Обговорили ситуацію навколо України напередодні в Європарламенті. У дебатах узяла участь безпрецедентно велика кількість євродепутатів. Докладніше про дискусію, що стосувалася нашої країни, Олена Абрамович. Зазвичай справи закордонні тут відводять годину. Та це питання нагальне для такої кількості парламентарів, що дискусія триває 4 години. 135 тисяч військ на кордонах. Звісно, цього недостатньо, щоб захопити всю Україну. Проте цілком достатньо для продовження дій на сході України. Російський парламент визнав Донецьк і Луганськ незалежними. І їм знадобиться лише кілька днів, щоб попросити про військову допомогу в Росії. Нам оголошують, що відведуть частину військ. І водночас на Україну здійснюють чергову кібератаку. А Володимир Путін звинувачує її у геноциді на Донбасі, який існує лише в його уяві. Тільки сам Путін і ніхто інший погрожує застосувати силу. Усі, за винятком кількох крайніх лівих та правих депутатів, у своїх виступах підтримують Україну. Нагадують керівникам Єврокомісії та Євроради, що давно попереджали, якою енергетичною загрозою для ЄС стане Північний потік. Її вимагають негайно запровадити санкції проти Газогону та РФ. Києву дати більше шансів для інтеграції. Ми мусимо перервати співпрацю з Росією в енергетичній сфері. Другий північний потік – це не частина санкцій. Він неприйнятний за будь-яких обставин. Зараз слушна нагода посилити співпрацю з Україною, відкрити шлях для неї, Грузії та Молдови до членства в Євросоюзі. Також ці країни слід приєднати до єдиного ринку ЄС, за прикладом Швейцарії. Економічний успіх України зараз просто необхідний. Щоб підтримати Україну економічно, депутати проголосували за надання макрофінансової допомоги – 1 200 000 000 євро, про що кілька тижнів тому оголосила Єврокомісія. Ну і свої промови чимало з парламентарів закінчували гаслом. Майбутнє України не фінляндизація, а європізація. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На тлі скупчення військ РФ поблизу українських кордонів серед тих, хто підтримує офіційний Київ – Литва. Напередодні країна відсвяткувала 104-ту річницю незалежності. У цей день група депутатів Сейму Литви приїхала у Київ. Разом із представниками інших країн Європи висловили підтримку українському народу. Продовжить Валерія Коломієць. Меморіал пам'яті загиблих воїнів, що віддали своє життя за Україну, встелений квітами. Якщо ми втратимо Україну, ми втратимо весь демократичний світ. Це критичний момент для розвитку демократії у світі. Це цивільне суспільство має бути захищене у будь-який спосіб усіма демократіями. Тут не йдеться про НАТО чи ЄС. Тут йдеться про демократію в усьому світі. Вшанувати тих, хто поліг у війні на Донбасі, долучився голова представництва ЄС в Україні Маті Маасікас. Європейські лідери, лідери ЄС і лідери США, Канади, також інших країн дали чітко зрозуміти. У разі повномасштабної агресії, хоча агресія вже триває, але якщо вона посилиться, агресору Росії доведеться мати справу з дуже важкими наслідками та з жорсткими санкціями. Про свою солідарність з українцями заявив і посол Нідерландів. На цих стінах є фото людей, які також загинули 17 липня 2014 року, у день, коли був збитий літак рейсу MH17. Тому цей меморіал такий важливий для нас. Нідерланди підтримують Україну в економічному плані, фінансовому. Розглядаємо ймовірність надання військової оборонної зброї. Ось тому ми тут сьогодні. Разом з усіма проявити солідарність. Ми за Україну.
переймаються долею України і у Фінляндії. За останні роки Фінляндія надала Україні підтримку на 70 мільйонів євро. І надалі підтримуємо Україну. Ми також проводимо багато дипломатичної роботи на високому рівні. Наш президент постійно підтримує діалог також з Путіним і намагається запобігти нападу на Україну. Валерія Коломієць, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Хвилі хибних мінувань раз у раз ширяться Україною. Найбільше від фейку страждали школи. Жодне з повідомлень не підтвердилося, але рятувальники спільно з правоохоронцями запровадили курс уроків змінної безпеки. Про те, як відбулися навчання у Миколаївській школі для дітей з вадами слуху, дивіться далі. Захищає корпус від осколків. У захисному шоломі цей школяр випробовує справжній металошукач. За його допомогою піротехніки виявляють вибухівку. Це урок із змінної безпеки у Миколаївській школі для дітей з вадами слуху. Спеціально організували надзвичайники. Піротехніки та сапери показують снаряди, міни та гранати минулих воєн і сучасні. Під наглядом фахівців все можна взяти в руки, роздивитися і поставити будь-які питання. Ручні гранати, вони виглядають приклад. Ми намагались донести дітям, що при виявленні будь-якого вибухонебезпечного предмета або підозрілого предмета їм не потрібно намагатися робити щось самотужки, саме перелажувати десь, вилучати, а потрібно покликати когось зі старших, дорослих та доповісти в екстрені служби. Спілкуватися з гостями допомагає дітям перекладач із жестової мови, адже більшість цих школярів не чують та не говорять. Саме тому рятувальники підготували для них відеопосібник із сурдоперекладом про правила поводження у разі виявлення підозрілих предметів. Я дуже цікавлюся історією, завжди інформацію вивчаю в інтернеті по поводу Другої світової війни. Знаю по поводу цих мін. І сьогодні я узнав, як потрібно себе вести, щоб обезвредити, предупредити всякі неприємні ситуації. Діти можуть прочитати, вони можуть щось подивитись, те, що буде озвучуватися голосом, але вони не до кінця можуть розуміти цю інформацію. І коли вони переглядають ось такі відео разом з перекладом на жестову мову, це для них дуже цінна інформація. Такої інформації вони не знайдуть ніде. Діти з вадами слуху все довкола сприймають передусім візуально, тож під ці особливості адаптували й евакуацію. Замість довгих дзвінків команду терміново вийти зі школи подають спеціальні світлові сигнали. Ірина Розова, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Майже 33 тисячі з половиною випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 259 пацієнтів померло. Одужало більш як 27 тисяч людей, повідомили Міністерство охорони здоров'я. Про скасування майже всіх карантинних обмежень оголосили одразу в трьох країнах – Австрії, Нідерландах і Швейцарії. Вони будуть поступовими. Наприклад, у Швейцарії перші послаблення почнуть діяти вже від сьогодні. Україні більше не потрібні ковід-паспорти. У Нідерландах із 25 лютого всі громадські місця запрацюють без обмежень. Також скасують вимогу носити захисні маски. В Австрії майже всі карантинні заборони скасують з 5 березня. Водночас британські фахівці застерігають, нові штами ковіду можуть бути небезпечнішими, тож суспільству ще зарано розслаблятися. Погана екологія вбила більше людей, ніж COVID-19. Про це йдеться у звіті ООН. За їхніми даними, кількість смертей у всьому світі від хвороб, пов'язаних із забрудненням довкілля, на понад 15 разів перевищує показники жертв від насильства. Приміром, забруднене повітря щороку забирає близько 7 мільйонів життів. Найбільше через погану екологію страждають країни з низьким і середнім рівнем доходу. Близько сотні людей загинули через повені в Бразилії. Найбільше постраждало місто Петрополіс, штат Ріо-де-Жанейро. Там негода спричинила масштабні зсуви ґрунту. Велика вода зруйнувала десятки будинків, а також потрощила та знесла машини. Мер міста оголосив надзвичайний стан. Пошуково-рятувальні групи розбирають завали у пошуках тих, хто вижив. Близько двох десятків людей вже вдалося врятувати. Із Мексики до США зупинили весь імпорт авокадо. І все через погрози мексиканських наркокартелів. Чому саме в Сполучених Штатах ухвалили таке рішення та як це вплине на американських рестораторів, дивіться далі в сюжеті.
Гуакамоле з кукурудзяними чипсами – чи не найпопулярніша мексиканська страва, яку можна побачити в будь-якому меню. Однак уже незабаром американські ресторатори можуть залишитися як без неї, так і без авокадо загалом. І все через погрози наркокартелів з Мексики. Їх, за інформацією американських ЗМІ, отримав представник Служби інспекції здоров'я тварин і рослин США, який працював у Мексиці. Йому та його родині погрожували наркоторговці, вимагаючи гроші. Мовляв, чоловік має заплатити за власну безпеку. І хоч приблизно 90% авокадо до США імпортують з Мексики, у Штатах відповідне рішення таки ухвалили. Мотивацію розуміємо, проте це дуже вдарить по нашому бізнесу, скаржаться американські ресторатори. А надто ті, чиї заклади готують для відвідувачів страви з мексиканської кухні. Ми вкрай занепокоєні. Такий інцидент може стати величезною проблемою для нашої індустрії. Безумовно, це рішення негативно вплине на нас. Окрім дефіциту, власники-адміністратори закладів харчування переймаються потенційним зростанням цін на авокадо. Ми хочемо бути певними, що наша галузь буде забезпечена цим продуктом, однак я вважаю, що залишків вистачить на лічені дні, і вже згодом його вартість зросте в рази. Сподіваюся, що цю кризу якось розв'яжуть. Ресторатори мають надію, що проблеми з постачанням авокадо таки вдасться владнати і навіть готові перетерпіти деякий час. Ми досить спокійно і терпляче до цього ставимося. Думаю, місяць-два протримаємося. Однак це складно, бо все може дійти до того, що ми змушені будемо обирати – готувати з авокадо гуакамоле чи додавати їх до буррито. В американській службі наразі не повідомляють, як довго триватиме заборона. Цікаво, що раніше такі обмеження вже були – від 1914 до 1997. Однак тоді поставки авокадо блокували, щоб запобігти потраплянню різних шкідників до США. Катерина Кравець, Владислав Політ, новини телеканал «Інтер». Найбільшу у світі полуницю виростили в Ізраїлі. За своїми розмірами ягода побила всі цифри та потрапила до книги рекордів Гіннеса. Полуниця заважки майже 300 грамів і завширшки понад 30 сантиметрів належить до сорту Ілан. Таке досягнення підкорилося родині фермерів із ізраїльського поселення Кадіма Цоран. Вони вирощують ягоди на власній плантації, однак таку велику полуницю, за їхніми словами, бачать уперше. Свіжа порція новин буде вже від Катерини Сривкової о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. До зустрічі.